ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тим часом в Криму, недалеко від Червоногвардійського, повідомляють про вибухи. Там є полігон, також є ймовірність, що потрапили в склад боєкомплекту. В той же час вибух пролунав і поблизу Кримського мосту, та на самому мості, пишуть очевидці. Кримське місто наразі перекритий. За даними телеграм-каналів, після вибуху інженерні машини пішли під воду. Аксьонов повідомив, що безпілотники потрапили в склад боєкомплектів у Джанкоївському районі. Наскільки я розумію, саме ці звуки чують люди в навколишніх населених пунктах, пише повідомлене джерело. Загалом, за словами Аксьонова, Крим був атакований 11 безпілотниками. За його словами, все збили. Але чомусь детонує склад боєкомплекту. Перекрити кримський міст, піднята пожежна авіація, а також горять казарми, але дрони всі збили. Ну, так. Інженер-дорожник, депутат Волинської обласної ради Іван Мирка оцінив серйозність руйнувань Кримського мосту внаслідок вибуху. На його думку, наслідки пожежі для конструкції можуть бути фатальними. Про це Іван Мирка написав у своєму Фейсбуці. Чимало експертів сьогодні казали, що рано радіти, Кримське місто живий, особливо залізнична лінія. Та ні, там на залізничній лінії дуже цікавий залізобетон, який розраховувався на навантаження. І попередньо напруженого заліза там багато, і бетон високого класу, пише інженер. На думку дорожника, з одного боку це все тримає пожежу, а з іншого різко втрачає свої якості. При пожежі залізобетонні конструкції перевіряють, і якщо взяти переріз несучої балки, там певно двотавр, то варто зрозуміти ступінь прогріву і бетонної арматури, зазначає експерт. Як пояснив Іван Мирка, зверху, де переріз стикається, бетон працює наповно, а арматура допомагає, знизу ж переріз розтягується. Попередньо непружена арматура працює набагато більше, ніж зверху, а бетон на розтяг працює набагато слабше, ніж на стик. А тут саме розтяг. Крім того, арматура і бетон працюють разом. На цьому зав'язана вся наука про залізобетон, і ступінь співпраці при нагріванні теж змінюється. Цілком зрозуміло, що дизпаливо горіло зверху, і найбільший прогрів був зверху. Тут мосту і пощастило. Мабуть, через це експерти раділи, що не нагрілася арматура внизу, бо міст рухнув би ще сьогодні. Тепер будуть тут згадувати характеристики бетону і сталі і визначати експериментальну температуру горіння, тривалість горіння і так далі, припускає інженер. Дорожник зазначає, що зараз слід визначити ступінь втрати мостом своєї несучості. І якщо це від 50%, то це важкі ушкодження. Місце розтягу перевірятимуть на прогрів 300 градусів за Цельсієм, а стиску на прогрів 500. Нагадаю, що температура горіння дизеля 1000 градусів Цельсія, і горіло воно не менше 4 годин у 4 місцях, і в одному місці добряче внизу, але не всюди. Та ще ж там було ще покриття, потім будуть дивитися економічну частину, порівнюватимуть вартість ремонту чи заміни елементів, і тут, зважаючи на досвід, прийматимуть рішення. І якими б вони не були, ці рішення, вони будуть не скоро. А міст розпочав руйнуватися вже з більшою силою, наголошує експерт. Іван Мирка дослідив, що Кримське місто, його прольотні частини побудовані здебільшого з конструкції металевого залізобетонних. Знизу металева, а зверху бетонна конструкція, а залізнична частина мосту виключно з металевих балок. Отож, покриття залізобетонне зверху не давало прогрітися металоконструкціям, а по боках воно могло цілком добряче прогрітися, і сталь могла втратити свої несучі властивості. Як видно по фотографіях, дизпаливо чи бензин, заливши покриття зверху, стікав по металевих стінах, бокам металевих конструкцій. Все це горіло і горілося. Зверху були знищені металеві рейки, залізобетонні шпали та частково залізобетонне бетонне покриття. А по боках відбувся прогрів металу, з чого зроблені балки мосту, пояснює інженер. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!